Доброго дня, колеги. Мене звуть Дарця Тарковська. Я засновниця музичної агенції SoundBass. І я думаю, що ви вже знаєте, що з червня по жовтень 2020 року наша команда займалася дослідженням неакадемічного музичного ринку України. Це дослідження відбулося при партнерстві Українського культурного фонду. І, власне, сьогодні я хотіла розповісти вам трохи більше про те, яким саме чином ми працювали, з якими нюансами стикнулися, і поділитися декількома цікавими інсайтами. До речі, також нашими партнерами у цьому проєкті стала агенція PPV Knowledge Networks, які допомогли нам у розробці методології дослідження. Нашою метою було бажання зафіксувати поточний стан музичного ринку таким, яким він є. І коли я кажу поточний стан, насправді мається на увазі часовий проміжок 3 років. Звичайно, коли ми планували цей проєкт восени 2019 року, ніхто з нас не міг уявити, що ми опинимося у 2020-му з пандемією, з локдауном і так далі. Але зрештою, я думаю, що рішення проводити все одно таке дослідження було дуже важливим, тому що нам вдалося зафіксувати не тільки динаміку попередніх років, але також і описати, власне, ситуацію, яка на сьогоднішній день відбувається з музичним ринком і яку трансформацію він зараз проходить. Саме тому за форматом ми називаємо таке дослідження baseline analysis, і трохи згодом я розповім, яким чином йому можна буде використовувати у майбутньому. Окей, давайте я трохи розповім, що саме з нами відбувалося, як тільки ми вирішили проводити таке дослідження. Ну, звичайно, перш за все, нам було потрібно зрозуміти, з ким ми маємо справу. І таким чином у нас з'явилося мапування музичної індустрії або маппінг. На практиці це своєрідна карта, яка фіксує ключові сфери. Ви бачите, вони йдуть по вертикалі. Та кожна сфера, власне, має своїх представників та суб'єктів діяльності. Вони йдуть по горизонталі. Відверто кажучи, нам було доволі складно розробити це мапування, тому що за кордоном цей інструмент використовується доволі активно, але в Україні його, по суті, ніхто раніше не робив. І нам було важливо не просто описати, як все це має бути в теорії, в ідеальному всесвіті і так далі, а саме зафіксувати реальні факти. Ну, тобто, якщо в Україні немає певних професій, ми не будемо їх відображати. І навпаки, якщо в нас є якісь дуже специфічні стейкхолдери, ми маємо відповідним чином це зазначити тощо. І, звичайно, маппінг виявився доволі великим. Ви бачите, на практиці у музичній індустрії працює дійсно велика кількість експертів та компаній. Ми зрозуміли, що в рамках одного дослідження буде дуже складно приділити достатньо уваги кожному стейкхолдеру. Саме тому ми вирішили поєднати концепцію мапування з так званим ланцюгом цінності. Що саме ланцюг уявляє з себе і яким чином він працює, можна почитати у першому розділі дослідження. Я зараз тільки скажу, мабуть, два моменти. По-перше, ви бачите, що на цьому мапуванні частина стейкхолдерів відмічена чорним кольором, а друга – сірим. Це не просто так, для цього є певні причини. І, по-друге, саме поєднання мапування та ланцюгу дозволило нам виокремити, по суті, структуру подальшого дослідження. Таким чином в нас з'явилися відповідні розділи – автори-виконавці пісень, музичний продакшн, менеджмент, музичні лейбли, видавництво та дистрибуція, концертна індустрія, і також ми торкнулися питань експортного потенціалу української музики. Що відбувалося далі? Далі
ми зрозуміли, що нам потрібні певні джерела інформації. Тому що, ну от я, наприклад, працюю в музичній індустрії понад 10 років, але я чудово розумію, що ми не можемо просто взяти та описати наше суб'єктивне бачення всього, що відбувається. І тут, насправді, разом з PPV Knowledge Networks ми розробили і обрали для себе цілу низку джерел. Якщо говорити гарною дослідницькою мовою, в нас були польові та кабінетні дослідження. Ну от якщо починати з польових досліджень, ми розробили опитувальники, їх було два. Перша анкета була розроблена спеціально для авторів та виконавців пісень, друга – для представників музичної індустрії. І, зрештою, маємо майже 600 респондентів, які прийняли участь в онлайн-опитуванні, і, власне, їх відповіді стали такою, знаєте, дуже класною базою для подальшої роботи. Але це не все, звичайно. На наступному етапі ми також організували так звані фокус-групи. В нас було 4 фокус-групи. І, по суті, це такі собі, знаєте, закриті зустрічі представників музичної індустрії за певними темами. Такий формат дозволяє отримати більш глибоке експертне бачення тих чи інших питань. Ну, давайте я наведу приклад. Скажімо, в нас була фокус-група присвячена музичному продакшену. І уявіть, що на одному зум-дзвінку, а у нас це відбувалося, звичайно, онлайн, зустрічається Влад Дарвін, Артур Даніілян, Міша Клім'янка, Честер Іванена. Це дуже круті експерти у своїй галузі, хоча вони усі мають різний бекграунд, вони працюють з різною категорією артистів, мають різне світобачення тощо. Але кожному з них ми, по суті, задаємо одні й ті ж самі питання стосовно юридичного оформлення, ціноутворення, принципів роботи зі своїми клієнтами. І, власне, їх різні думки стосовно одних і тих самих тем дозволяють отримати таку, знаєте, більш об'ємну картинку реальності. Отже, ось що з себе уявляють фокус-групи. На наступному етапі ми також мали низку глибинних інтерв'ю. Ну от, продовжуючи паралель з музичним продакшеном, наприклад, для глибинного інтерв'ю ми запросили Вадима Лисицю. І це був дуже цікавий досвід, тому що у тет-а-тет розмові ти отримуєш інколи дуже цікаві інсайти, які доповнюють інформацію з фокус-групи. Але інколи вони йдуть повністю у розріз. І тут же треба дуже класно аналізувати та протиставляти ці факти для того, щоб коректно їх описати. Взагалі-то концепція глибинних інтерв'ю для мене є трошки іронічною, тому що коли ми писали проєктну заявку минулої осені, ми написали, що в рамках дослідження відбудеться 5 глибинних інтерв'ю. Угу. Я можу сказати, що станом на жовтень 2020 року ми зробили 25 глибинних інтерв'ю. І тут, мабуть, треба додатково пояснити, що це таке. Тому що, я знаю, ми звикли сприймати глибинні інтерв'ю як такі собі фенсі, дуже іміджеві історії, коли запрошений експерт виглядає завжди, ну, як найкраще. Але якщо говорити про формат глибинних інтерв'ю для дослідження, то це радше допит. Тому що, так, ви спілкуєтеся онлайн з експертами ринку, але ви маєте задавати дуже специфічні питання, на які зазвичай ніхто не звик розмовляти. Наприклад, про ціноутворення, бізнес-процеси, юридичне оформлення, конфлікти з конкурентами, роботу з підрядниками і так далі. Ну і насправді для мене дивною була реакція деяких запрошених експертів, які, по-перше, казали з самого початку, знаєте, типу, я маю право не відповідати на деякі питання, там, я зараз подзвоню своєму адвокатові, от щось на кшталт того. Або дехто навіть попросив зрештою залишитися анонімним, тому що, ну, дуже такі специфічні моменти обговорювалися.
І, власне, я розумію, що таке комерційна тайна, тому таємниця, тому ми, звичайно, поважали рішення такого стейкхолдера. Отже, таким ось чином в нас відбувався збір інформації у контексті глибинних інтерв'ю. Зрештою, варто також відмітити ще один формат польових досліджень – це так зване case study. Або, якщо перекладати це українською, ну, скажімо, це ринкові практики. Ми, по суті, не просто описували різну, там, кожну сферу музичного ринку і характеризували її поточний стан. Ми також виокремили деяких персонажів або музичні компанії, робота яких є доволі цікавою та наочною у контексті розділу. Ну, наприклад, одне з кейс-стадії в нас присвячено реп-виконавиці Альона Альона. Але у цьому кейс-стаді ви, по суті, не побачите таких звичних рекламних текстів про її становлення. Натомість ми вирішили проаналізувати максимально детально кожен крок, який робив її менеджмент для того, щоб музику Альона Альона почули не тільки в Україні, а за кордоном. Тобто, яким чином вони експортували, власне, цю музику. Ви знаєте, що це було зроблено у дуже короткі строки, буквально там за рік від виходу першого кліпу «Рибки» до премії Encore Awards у Німеччині та номінації на Music Moves Europe Talent Awards. Тому ось вам чудовий приклад, що себе уявляє кейс-стаді. Окей, це була інформація стосовно польових досліджень. Тепер давайте поговоримо про кабінетні дослідження. Звичайно, ми робили запити до державних установ для того, щоб отримати певну статистику. Так, зокрема, ми робили запити до Державної податкової служби, Державної служби статистики, Міністерства освіти та науки, Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. І, окрім цього, ми також використовували дані з відкритих інформаційних джерел. Це були, наприклад, інтерв'ю, аналітичні статті, новини музичної індустрії, а також дослідження наших колег за кордоном. Варто сказати, що коли мова йде про кабінетні дослідження, тут ми стикнулися з цілою низкою обмежень. Ну і насправді, коли ви відкриєте наше дослідження, ви побачите, що буквально на перших сторінках ми максимально детально розповідаємо про різні обмеження, з якими ми мали справу, від часових та географічних до таких доволі специфічних. І от я наведу буквально один приклад для того, щоб ми з вами розуміли, про що, зокрема, йдеться мова. Одним з питань, на яке ми хотіли знайти відповідь, була кількість сплачених податків музичною індустрією за певний проміжок часу. І що ми для цього зробили? Вочевидь, ми обрали низку так званих творчих кведів, за якими працює музична індустрія. Ви бачите їх на слайді. Ми валідували ці кведи, зробили запит до державної служби, державної податкової служби, звичайно, отримали від них відповідь. Ну і, зокрема, завдяки цій відповіді ми знаємо, що ось за обраними кведами у першому півріччі 2020 року було сплачено 629 тисяч гривень. Давайте трошки абстрагуємось і не будемо намагатися зрозуміти, багато це чи мало. Факт залишається фактом. Ми хотіли отримати цифру, ми її отримали. Але тут є один дуже важливий момент. На сьогоднішній день у музичній індустрії немає спеціалізованих кведів, за якими працювали б виключно представники музичної індустрії. Таким чином, ось цими творчими кведами можуть користуватися найрізноманітніші творчі сфери.
Давайте поглянемо це на прикладі лише одного кведу 9001. Він називається «Театральна та концертна діяльність», і він є одним з найрозповсюдженіших серед промоутерів та букерів України, які, власне, займаються організацією концертів та масових заходів. Разом з тим, відповідно до опису кведу, він включає в себе постановку театральних вистав, концертів, оперних та балетних спектаклів, танцювальних та інших сценічних виступів. Сюди також може входити діяльність груп, цирків, оркестрів, ансамблів, самостійних артистів, таких як актори, танцюристи, музиканти, лектори або оратори. Ну і от уявіть собі спектр, де з одного боку маємо наших музикантів, а з іншого – лекторів та ораторів. За таких умов, навіть коли ми знаємо, що в перше півріччя 2020 року тільки за цим кведом було сплачено 406 тисяч гривень, ми, на жаль, не можемо виокремити, скільки ж саме було сплачено безпосередньо музичною індустрією, ба більше, неакадемічною музичною індустрією. І нам було дуже шкода, звичайно, зрозуміти, що ці отримані дані створюють доволі велику статистичну похибку та надають таке, знаєте, поле для доволі великої кількості інтерпретацій, як кому зручно. Тому нашою задачею, знову ж таки, було дуже обережно зафіксувати всю цю історію і донести її до наших читачів. Знову ж повторюсь, це всього лише один приклад. На практиці, на жаль чи нещастя, було більше таких обмежень. Окей. З процесом розібралась. Хотіла також поділитися з вами буквально декількома, знаєте, такими хайлайтами для того, щоб зацікавити вас і викликати в вас бажання, власне, почитати наше дослідження. Наведу всього декілька прикладів. Перший розділ, який ви побачите у дослідженні, присвячено екосистемі музичної індустрії. І, власне, у цьому розділі ви можете побачити наш мапінг, ланцюг цінності, але також ми зробили доволі великий акцент на середовищі. Надзвичайно важливо розуміти, що українська музична індустрія, та й, власне, будь-яка музична індустрія, не може існувати ізольовано, сама по собі. Вона живе і розвивається під впливом великої кількості найрізноманітніших факторів. І якщо проводити паралель з економічним підходом, то умовно ці фактори можна поділити на дві категорії – це мікрофактори та макрофактори. Коли ми проводили фокус-групу, присвячену концертній індустрії, наші запрошені експерти продивлялися мапінг і, власне, валідували його структуру. І це, до речі, відбувалося з кожним розділом мапінгу, що доволі важливо пам'ятати. І от, власне, ми дивимося на цей мапінг, і один з промоутерів нам каже: окей, а де в цьому мапінгу охоронні служби, або кейтеринг, або клінінг компанії? Тому що це, ну, дуже важлива частина нашої роботи. Жоден масовий захід без них не відбудеться. Їх варто додати. Але саме тут важливо розуміти ось цей аспект. Якщо не буде, скажімо, концертної або музичної індустрії взагалі, і охоронні служби, і кейтеринг, і клінінг компанії знайдуть собі клієнтів в інших галузях. Вони формально не є частиною музичної індустрії. Вони знаходяться якраз на рівні мікрофакторів, так?
сфер, дотичних до музичної індустрії. І що важливо розуміти про мікрофактори? Це те, що ми з вами, як представники концертної індустрії, можемо ними управляти, правда? Ми можемо обрати відповідних підрядників, ми можемо домовлятися про дещо інші умови співпраці або навіть обирати когось іншого. На відміну від мікрофакторів, макрофактори надзвичайно сильно впливають на нашу роботу, але ми нічого не можемо з ними зробити. Ну от, наприклад, якщо вже з нами стався карантин та світова пандемія, і на державному рівні з'являються певні обмеження, ми не можемо на це вплинути. Все, що ми можемо, це відповідним чином планувати свою діяльність і адаптуватись до нових реалій. Якщо на державному рівні з'являється закон про мовні квоти, то як артист або як менеджер артиста ви маєте вирішити, яким чином ви будете реагувати на цей новий закон і як це вплине на вашу подальшу роботу. Якщо, знову ж таки, на законодавчому рівні з'являються нові правила про виступи російських артистів в Україні, то як організатор ви маєте обрати для себе, що ви будете робити? Збирати стоси паперів або змінювати, наприклад, лайнап свого фестивалю тощо. Ну, тобто, ви розумієте, про який характер змін у даному випадку йдеться мова. І, власне, в рамках дослідження ми охопили низку макрофакторів, такі як політичні, економічні, соціально-правові, науково-технічні та екологічні. І нашою метою було буквально в оглядовому ключі продемонструвати, яким саме чином розвивається екосистема музичної індустрії, і що існує дуже багато аспектів, які на неї впливають. Окей, що ще? Окремо хотіла поговорити з вами про розділ автори та виконавці, або, як ми звикли їх називати, музиканти або артисти. Це, власне, люди, без яких нічого не сталося, правда? Це основа основ. У рамках дослідження ми вирішили сформулювати максимально детальний портрет сучасного українського артиста. Зрозуміти, хто він, як працює, звідки отримує дохід, яка в нього освіта і багато-багато інших моментів. Інсайтів було справді багато. Давайте я прокоментую буквально ось один аспект, який ви зараз бачите на слайді. За результатами опитування, 65% українських артистів не отримують роялті за використання створених ними музичних творів. Ну, давайте я скажу так. Якщо я скажу таку річ десь за кордоном, мене просто не зрозуміють, тому що у більшості розвинутих країн роялті – це максимально очевидний, простий та зрозумілий засіб отримувати дохід, так? Монетизувати свою музику. В Україні, м'яко кажучи, це не так. І коли ми побачили ці відповіді, звичайно, в нас з'явилося питання, як таке може бути. Ми почали в ньому копатися і знайшли доволі багато аспектів, які впливають на цю ситуацію. Зокрема, варто виділити два моменти. По-перше, дуже багато артистів досі вважають, що це якийсь дуже незрозумілий та складний процес. Як зареєструвати права на свою пісню, як співпрацювати з ОКУ, яким чином треба сплачувати податки, отримувати ці роялті. Ну, тобто, окей, дуже складно, звучить як квест. По-друге, навіть ці артисти, які погоджуються пройти цей квест, розуміють, що вони матимуть справу з надзвичайно нестабільним джерелом доходу, правда? Тобто складно передбачити, коли ти щось заробиш, про які суми саме йдеться мова,
а зазвичай це доволі символічні суми і так далі. І, власне, на перетині обсягу роботи, яку необхідно зробити, та очікуваних сум, не дивно, що більшість артистів вирішує взагалі не займатися цим питанням, а натомість зробити ставку виключно на концертну діяльність. Можливо, до 2020 року такий підхід був певною мірою прийнятний. Але у 2020 році ми зрозуміли, що може існувати світ, у якому немає концертів. Або, як мінімум, ми не можемо покладатися виключно на концерти. І це викликало дуже справедливе питання у артиста. Окей, якщо в мене немає концерту, як я буду заробляти на музиці? Якщо я хочу залишатися у цій сфері, якщо я хочу, щоб це була моя професійна діяльність? У рамках дослідження ми дослідили умовно 10 найпопулярніших засобів монетизації музики. І я думаю, що вам варто на них поглянути, тому що деякі відповіді гарантовано вас здивують. Це те, що я хотіла насправді прокоментувати стосовно авторів та виконавців. Ще один розділ, який вартий уваги, це, звичайно, концертна індустрія. Я вже сказала, що ми дуже швидко зрозуміли, що маємо фіксувати ситуацію, у якій опинилася концертна індустрія, тому що карантин вдарив по ній надзвичайно сильно. Але знаєте, для мене це дуже цікава історія, тому що разом з цим саме концертна індустрія однією з найперших проявила максимальну винахідливість та креатив, намагаючись продовжувати своє існування. І це дуже круто, коли, знаєте, хтось шукає причини нічого не робити, а інші шукають нові можливості. Саме тому у дослідженні ми не тільки фіксували обсяги фінансових втрат від карантину та інших ризиків, з якими стикаються представники концертної індустрії. Ми також описали так звані карантинні кейси. Це, знову ж таки, цікаві ринкові практики, які відбувалися у 2020 році як офлайн, так і онлайн. І справді, от ми писали і знову один одному казали «Вау!». Ну, тобто від вертикальних концертів до спеціально розроблених платформ під онлайн-концерти. Тут є такий доволі великий діапазон неймовірно крутих заходів. Що далі відбуватиметься з усім цим? Дуже велике питання. Можливо, за декілька років ми побачимо ці карантинні кейси і будемо сміятися і казати один одному «Вау, оце був рік, і ми залишилися живі, круто!». Але разом з цим так само можливо, що за декілька років усі ці креативні, дивні, неймовірні приклади роботи стануть класикою, невід'ємною частиною нашого існування і чимось дуже зрозумілим та очевидним. Тут насправді тільки час продемонструє, яким чином буде далі розвиватися концертна індустрія. Зрештою, мабуть, останній приклад, який я хотіла навести, він стосується розділу про лейбли, видавництва та дистрибуцію. Знову ж таки, за результатами опитування ми отримали доволі цікаві відповіді. 64% артистів оцінюють роботу лейблів як жахливу та незадовільну. Але у той же час 60% артистів хотіли б співпрацювати з лейблами. Коли я вперше побачила ці цифри поруч, в мене був, ну справді, певною мірою шок. Як це взагалі можливо? Як ти можеш прагнути чогось, що щиро ненавидиш,
Але знову ж таки, ми почали думати про це, аналізувати, спілкуватися з артистами. І зрештою виявилося, що доволі значний відсоток артистів не до кінця розуміють, що з себе уявляють лейбли, які функції вони виконують. А потім ми почали моніторити ринок, і виявилось, що поняття лейблу в Україні може бути таким дещо розмитим. Наприклад, досі працюють великі музичні компанії, які існують буквально з 90-х або з нульових років, і в них свій підхід у роботі. Також працює низка зовсім маленьких нішевих лейблів. Там може працювати буквально одна-дві людини. Спектр їх послуг доволі обмежений, але вони також і фокусуються на специфічних стилях. Це може бути метал, реп, шугейз, електронна музика. Ну, тобто така дуже нішева історія. Існує практика, коли лейбл створюється навколо конкретного артиста. І, по суті, це, ну, окей, це лейбл, але на практиці це компанія створена для більш ефективного управління його правами. Врешті-решт, на ринку також можна виділити умовно три ключові компанії. Вони є найбільшими, найвпливовішими, і дехто з них може навіть не називати себе лейблом, але частково виконувати функції, притаманні лейблу або видавництву. Ну і от коли ти абстрагуєшся і дивишся на цю картину, не знаю, як ви, я чудово розумію, чому у деяких артистів досі каша, і вони не впевнені, що все ж таки, врешті-решт, уявляє себе лейбл і чого можна очікувати, коли ти підписуєш з ними контракт. Це всього лише декілька прикладів, якими я так доволі емоційно захотіла з вами поділитися. Звичайно, інсайтів набагато більше. Я вам ще не розповіла про музичний продакшн, про музичний менеджмент, про експортний потенціал, але я хочу все ж таки заохотити вас відкрити наше дослідження і почитати його самостійно, тому що кожен там знайде для себе щось цікаве та актуальне. Зрештою, також хотіла прокоментувати, яким чином у майбутньому можна використовувати наше дослідження. Окей, це був baseline analysis. Що тепер? Ну, по-перше, таке дослідження варто проводити кожні 3-4 роки для того, щоб фіксувати, знову ж таки, поточний стан ринку і мати змогу його порівнювати. Раніше було так, тепер ось так. І це надзвичайно важливий момент для більш ефективного аналізу, так, ринку і того, що з ним відбувається. По-друге, це дослідження стає чудовою основою для більш нішевих, специфічних досліджень. Наприклад, якщо ви хотіли б дослідити концертну індустрію або процеси управління авторськими та суміжними правами. Ви також пам'ятаєте, що частина мапінгу сіра і залишається недослідженою, тому можна обрати певних стейкхолдерів звідти і присвятити їм окрему увагу. Це надзвичайно класний підхід. Врешті-решт, це дослідження також можна сприймати як policy paper. Тобто ми зібрали низку фактів, даних, реальних результатів від спілкування з експертами ринку та артистами. І цю інформацію можна використовувати для більш ефективної комунікації з державними структурами, для розробки нових стратегій та правил розвитку ринку. І я думаю, що у майбутньому результати не змусять себе чекати. Наше дослідження підготовлено українською та англійською мовою. Знайти посилання на дослідження можна в описі до цього відео, а також на сайті soundbus.com.ua.
Дякую за те, що слухали, і сподіваюся, побачимось зовсім скоро.